Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Зустріч міністрів закордонних справ України і Росії, яка відбулася у Анталії за посередництва очільника зовнішньополітичного відомства Туреччини, закінчилася, як і слід було очікувати, без будь-яких реальних підсумків. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров навіть спеціально підкреслив, що на зустрічі не планували обговорювати припинення вогню. І це, по суті, говорить про те, якими є справжні наміри російського політичного керівництва на чолі із Володимиром Путіним. Росія не бажає, принаймні на сьогоднішній день, закінчувати війну в Україні. Російські збройні сили продовжують діяти за планом Путіна. І якщо зараз російський президент не бачить для себе можливості відразу окупувати всю українську територію, так принаймні він хоче дати своїм збройним силам можливість закріпитися на тих територіях, які вже окуповані російськими військами. Можливо, для того, щоб там створити нові народні республіки і підготувати ґрунт для подальшого розчленування України. Можливо, для того, щоб мати більш серйозні переговірні позиції тоді, коли розпочнеться, врешті-решт, справжній переговірний процес. І не треба себе обманювати. Той переговірний процес, який зараз відбувається на території Білорусі, у Біловезькій пущі, справжнім переговірним процесом назвати не можна. Його учасники саме так імітують можливість домовленостей, як Сергій Лавров імітував її на зустрічі із своїм українським колегою. Та ба більше. Лавров, в принципі, погодився на цю зустріч тільки для того, щоб не загострювати стосунків Російської Федерації і самої Туреччини. Ми знаємо, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган постійно бажає бути посередником в українсько-російському врегулюванні. І відверто ігнорувати ці бажання Анкари в ситуації, коли Сергій Лавров і так мав бути в Анталії на міжнародному форумі, Москва просто вже не мала можливості. А якщо б мала можливості, якщо б, скажімо, Туреччина просто хотіла б провести зустріч міністрів закордонних справ Росії і України без всякої міжнародної конференції, на яку запрошували керівників зовнішньополітичних відомств різних країн, так і цієї зустрічі не було б. І те, як в Москві ставляться не тільки до перемовин, а й до самої війни, можна було побачити по висловлюваннях Лаврова після цієї зустрічі із своїм українським колегою. Адже міністр закордонних справ Російської Федерації навіть не став спростовувати той факт, що російські збройні сили обстріляли лікарню і пологовий будинок у Маріуполі. Він повторив пропагандистські агітки про те, що насправді в цьому пологовому будинку і в цій лікарні не було пацієнтів, а були так звані націоналісти з Азову, які вигнали звідти лікарняний персонал і пацієнтів самої лікарні. І те, що на великій кількості фото і відео документів є очевидним, що в момент штурму з повітря у лікарні були пацієнти, і що було вбито і поранено людей, все це абсолютно не турбує керівника російського зовнішньополітичного відомства, який, як і інші російські військові злочинці, просто перейшов вже всі червоні лінії, які відділяють людини від нелюдів. Я вже не кажу про те, що російська пропаганда навіть тепер звинувачує журналістів, які опублікували очевидні докази російських військових злочинів в тому, що вони роблять це виключно тому, що співробітничають із західними агенціями. Так, будь-яка реальна інформація про те, що відбулося у Маріуполі, як я думаю, будь-яка реальна інформація про ті військові злочини Російської Федерації, які вже здійснені і які вона ще здійснить, а в тому, що таких військових злочинів буде ще чимало, я пропоную навіть не сумніватись, абсолютно не обходить Володимира Путіна і тих, хто репрезентує його позицію на міжнародній арені. Міністр закордонних справ України також констатував, що реально ніяких домовленостей з Сергієм Лавровим досягти не вдалося. Навіть коли мова йде про гуманітарні коридори, які мали б врятувати населення тих міст, яких зараз штурмують російські збройні сили.
І це теж не є дивним, тому що Росія не бажає випускати людей з оточення просто, щоб не було зайвих свідків військових злочинів російської армії. І це теж потрібно зрозуміти. А коли вона говорить про гуманітарні коридори, мова йде виключно про маршрути на території самої Російської Федерації і підлеглої її Республіки Білорусь. А чому? А це досить просто пояснити чому. Тому що на території Російської Федерації і Республіки Білорусь люди, які туди потраплять, не зможуть розповідати правду про злочини російських військових. І саме тому Сергій Лавров не обговорює реалістичність гуманітарних коридорів з міст, які зараз знаходяться під ударом російських військових злочинців. Тому що він має чіткі вказівки від Володимира Путіна не залишати свідків тих злочинів, які зараз відбуваються на цих територіях. Під час зустрічі міністрів закордонних справ також піднімалася тема перемовин між президентами України і Російської Федерації. Як відомо, Володимир Зеленський неодноразово пропонував Володимиру Путіну зустрітися, щоб обговорити питання закінчення цієї жахливої війни, розв'язаної Кремлем. Лавров сказав щось натомість того, що зустріч колись в майбутньому може й відбутися. Однак ми прекрасно розуміємо, що всі сподівання на те, що Путін буде розмовляти із Зеленським про припинення війни, є, по суті, марними. Марними тому, що Путін не бажає ніякого припинення війни. І в нього ще залишаються плани заміни Зеленського маріонеткою проросійським керівництвом на чолі з Віктором Януковичем. Яким був план російської військової операції в Україні, ми з вами вже тепер прекрасно знаємо. Це знищення української держави, знищення українського керівництва, створення маріонеткового уряду України, який забезпечив би не просто приєднання України до так званих російських інтеграційних проєктів, а можливо зникнення самої української держави, яка мала б розпастися на кілька територій, що по черзі потім приєднувалися б до Російської Федерації. Тепер, коли виявляється, що це зробити досить важко, і що переважна більшість українських громадян не бажають жити під владою жорстокого і кривавого російського військового злочинця та його банди, я б не сказав, що плани Путіна сильно змінилися. Можливо, він вже не думає про приєднання всієї української території, але думає залякати громадян України, принаймні там, де вже знаходяться російські війська. І там, де вони ще планують знаходитися у майбутньому. Жорстокі дії російських військових злочинців у Херсоні – яскраве свідчення того, що Путін поки що не бажає миру. Тому зустріч міністрів закордонних справ України і Росії в Туреччині і не могла б закінчитися якимсь, бодай маленьким результатом. Однак, я вважаю, що позитивним моментом є те, що ці зустрічі взагалі відбуваються. Що Путін, Лавров та інші злочинці, які взагалі намагалися зробити вигляд, що Україна не має суб'єктності і що українське керівництво не є легітимним, все ж таки змушені зустрічатися з представниками України на міжнародній арені. І це вже говорить про те, що російський план, принаймні на першопочатках, зазнав серйозної поразки. А там, сподіваємося, зазнає і повної. Це в інтересах усього цивілізованого світу, який зараз працює над демонтажем нинішнього російського політичного режиму і над крахом російської економіки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить. Миру вам.